Продовжуємо включення із водно-моторного фестивалю. Але спершу покажемо, як трохи раніше міський голова Тернополя осідлав гідроцикл. Хочу подякувати всім організаторам, які долучилися до організації, Федерації водно-моторного спорту, Федерації аквабайку. Подякувати спортсменам, які сюди приїхали з різних куточків і України, і інших країн. От. І сподіваємося, що в них залишиться найкраще враження від перебування в нашому місці, а ми зробимо максимально все для того, щоб вони чули комфорт Тернополя, хотіли сюди приїхати ще раз і ще раз. Останній на сьогодні старт водно-моторних човнів. І хоч нинішній змагальний день уже завершується, людей на набережні ставо тільки більшає. І повірте, для них тут чимало цікаво. Thank you.
Добрий день, святом незалежності вас. Дякую. Як вам святкується? Дуже добре. Чому прийшли саме на набережну Ставу? Через водномоторний фестиваль чи ні? Ну так, і на концерт. Хочемо подивитися концерт. Свято загалом вам сподобалось те, що ви побачили так, сьогодні? Так, дуже сподобалось. Що саме, можливо, найбільше? Ну ми тільки прийшли, бачили концерт трошечки і зараз хочемо прогулятися по набережній. Зрозуміло. Покличте свого хлопчика. Хлопчик стидається. Хлопчик стидається. Добрий день. Зі святом незалежності вас. Добрий день. Дивилися, слідкували за водно-моторним фестивалем, за змаганнями? Тільки чуть-чуть. Недовго. Ну, те, що побачили, ваші враження. Класно, цікаво. Тільки я не знаю, як вони там називаються толком. Оці бійці цього сильні, це класно, цікаво дуже. Ревуть дуже сильно. На аквацикли встигли б потрапити? Ні. Ви тут з друзями? Так, так. Познайомте нас ще з друзями своїми. Це Максим. Син. Добрий день, так. Як вам сьогоднішнє свято? Дуже класно, насичений день, дуже багато було різних різноманітних заходів, починаючи з різних співанок, вишиванок, закінчуючи різними гонками на водомоторних мотоциклах. Взагалі все дуже сильно захоплююче, тому що дуже багато людей, зустрів сьогодні багато знайомих, прекрасно, шашлики. Сьогодні взагалі, ну, прекрасний день, тому що сьогоднішній день насичується різними традиційними українськими святами. Приїжджають також різні люди із-за кордону, щоб побачити різні наші місцини, захоплюючі краєвиди нашого Тернопілля. Також дуже багато урочистих свят. Свят присвячується різним людям, які якраз цей день зробили певні видатні справи. Ну і також в загальному так хотів би виразитись, що до цього дня дуже багато людей готувалися, як і морально, так і фізично. Дуже багато було зроблено справ реконструкції доріг, різних майданчиків, парку. Також, ну і це дуже сильно побудувало наш дух і міст до того, що Тернопіль – це є наше рідне місто, і потрібно його цінити, берегти, і в будь-яких різних сферах його вшановувати, як нашу істину місцину проживання. Маєте можливість побажати щось нашим глядачам? Також я всім бажаю міцного здоров'я, щастя, успіху, мати можливість бачити такі видовища, тому що вони не так часто трапляються, так як ми хотіли побачити. От. І всім хорошого настрою, головне здоров'я, а все інше додається. О, і скутера поїхали. Ні. Thank you.
спасибо. Раків нікого. 5 гривень. Одна штука. Це вони які втрачені варні. Поруч із перипетіями водномоторного чемпіонату знаходиться чимало розваг, серед яких і закладів, де можна добре підкріпитися. І ми побачили тут намет «Опілля», генерального спонсору власне водномоторного фестивалю, і зустріли тут директора товариства «Опілля» Володимира Гульовського. Пане Володимир, що пропонуєте у своєму наметі відвідувачам? В першу чергу пропонуємо пиво, натуральний живий продукт, який виготовляє наше товариство «Опілля». Окрім пива, в нас є своя кухня. Кухня представляє різні страви, як і українські, так і страви вірменські, оскільки в нас готується вірменський шашлик, м'ясо. Готується в нас, яке ж пиво може бути без раків. Тому саме запрошуємо всіх тернополян і на раки, які є в нашій палаці. Пропонуємо теж гарячі, холодні напитки, різні. І саме основне це є наш квас, який ми почали недавно випускати, який вже має популярність серед тернополян і не тільки тернополян, але й гостей нашого міста. Є попит, до речі, дуже сильний за ним. Тому запрошуємо всіх до нас в палатку скуштувати наші страви, попробувати справжнє тернопільське живе натуральне пиво і живий квас «Опілля». Бачимо, що людей насправді багато на фестивалі. Скільки завітало до вас, на вашу думку, і чи вистачить місця іншим? Я хочу сказати, що ми вчора фактично був тільки початок, і ми десь з обіда почали розкладатися, але вже ввечері було дуже багато людей. Тому сьогодні ми змушені були довозити столи, як ви бачите, наповнення дуже велике. Я думаю, до вечора ще є чимало часу, і жива черга є за нашим продуктом, жива черга, щоб посидіти дійсно, і це дуже тішить, радує, що тернополяни користуються фактично торговою маркою «Опілля», і ця торгова марка є в попиті наших тернополян. Тому ще є доволі часу. Не забуваємо про завтра. І не забуваємо про завтра. Тут є ще сьогодні доволі часу, щоб прийти в наш намет, скуштувати і попробувати нашого пива та квасу. А само собою, завтра ще цілий день. Ми тут є, ми присутні, наше пиво присутнє і в інших палатках, і в інших, так би мовити, представників, які тут торгують. Тому запрошуємо всіх на це свято. І, до речі, сьогодні дуже гарний день. Я вітаю всіх тернополян, гостей нашого міста. Місце з Днем Незалежності. Ми підійшли до
шашличника Бориса. Пане Борис, кажуть, ваш шашлик вірменський. В чому його вірменський? Обов'язково. Тому що є великий секрет. Шашлик кожен народ, кожна людина по-своєму робить. А є такі дрібні секрети, які воно дає перевагу, смак і добру вигляд шашлика. Тому є секрет. На вашу думку, ваш шашлик смачний, а чим доведете? Ну, тим, що, будь ласка, дивіться, скільки народу у нас. Опілля – справжнє пиво, нормальне, саме найкраще пиво на Україні. Ми представляємо фірму «Опілля» пивоварне, і воно має бути все краще, так як положено. А до нього потрібен ваш шашлик? Обов'язково, крім нашого шашлика, нічого більше. Чи відкрити нам хоч якийсь маленький секрет у маринуванні свого м'яса? От, як вам казати, секрет то є секрет, ніколи не треба. А треба куштувати, а тоді вже самі треба догадуватися, чи воно відрізняється від інших шашликів, чи воно, типу, словами говориться. Треба просто пробувати, де все. Я дуже дякую вам, не заважатимемо. Гарного просто вечора. Опілля – справжнє пиво. Добрий вечір, зі святом вас. Розкажіть, як вам відпочивається, як вам сьогоднішній день Незалежності, чи були на водномоторному фестивалі? Добрий вечір. На жаль, на фестиваль не попали, не встигли. Вечір загалом гарний, гарна погода супроводжується, весело, багато народу. Всіх вітаємо таких... свято, з Днем Незалежності. Так. Відпочивайте тут. А що замовляли, що вам сподобалось з кухні, можливо, з напоїв? Ну, сьогодні традиційна страва цього вечора, бачу тут шашлик. Всі замовляють шашлик, відповідно, ми його і замовляли. Ну і, звичайно, наше пиво Опілля. А мені краби. Раки. Да, раки. Як звати тебе? Христинка. Сподобались тобі раки? Пиво тобі ще, напевно, не можна. З чим ти раки їла? Самі. Ну добре, гарного відпочинку вам, не заважатимемо. На святкові дні та водномоторний фестиваль знайшлися люди, які подбали не лише про розваги або відпочинок, поїсти, попити, але й куди справити природні потреби людини. Нарешті ж ховатися у кущі в Тернопільському парку не обов'язково. Вже не один рік у цей туалет в парку Шевченка увійти без прищепки на носі і гумових рукавичок наважувався не кожен. Нині він капітально відремонтований. Для тернополян і гостей міста його власним коштом оновив депутат міської ради, директор будівельної компанії «Добробут» Віталій Смакоус. І, як бачите, вдячних користувачів нині тут принаймні не бракує.
Саме зараз починається кульмінація нинішнього дня, а саме урочисте відкриття водномоторного фестивалю. Існують у водномоторному спорті. Того року це були юнаки, пісарі з дволітровими двигунами. В наступному році ми запросили. Три роки він приймав участь у чемпіонаті ігрових. Він також вас вітає з цим святом. Подивитись продовження наших змагань. Вам сподобається. Дякую. Офіційно, бо звик бути коментатором. Як офіційний представник української федерації від душі, отак по-братськи, по-сусідськи. Я вам дуже дякую змогу, дайте змогу проводити змагання саме тут, саме у вас. Я сподіваюся, що дуже включайтеся в спорт, вступайте в нашу федерацію, працюйте і живіть десь якось так по-простому. Менш драйвовий, ніж водномоторний чемпіонат, святковий концерт, який замикатимуть хедлайнери гайдамаки. Отож, якщо ви досі не тут, приїжджайте пошвидше і насолоджуйтесь. Фінішує свято великим феєрверком.